Християнський світ відзначає світле Христове Воскресіння або Великдень. Для вірян це свято – символ перемоги життя над смертю, звільнення від гріхів. У своєму пасхальному зверненні Папа Римський Франциск благословив і Україну, щоб вона досягла злагоди. Побажання миру понтифік висловив також народам Сирії, Близького Сходу, Судану, Сомалі, Конго, які страждають від затяжних конфліктів. Хай допоможе добрий пастир Україні, досі охопленій кривавим конфліктом, дійти згоди. Нехай сприяє він починанням, що мають полегшити трагічне становище тих, хто страждає від його наслідків. У складних і часто драматичних ситуаціях, які відбуваються в наш час, нехай воскреслий Господь керує кроками всіх тих, хто трудиться заради справедливості і миру. Нехай він дасть мужність керівникам націй, необхідну їм для запобігання конфліктам і припинення торговлі зброєю.